Все ж таки, сьогодні Хеллоуін, у нас стоять гарбузи, а в гарбузах же була начинка. От що саме з нею зробити, які можна такі смаколики приготувати з гарбуза? Дізнавайтеся зараз від нашої Наталочки Чинтарян. Проте детальніше вона вам розкаже про те, як українці готуються саме до Хеллоуіну. Ви, до речі, знаєте? Ні. А от зараз дізнаємося. Поїхали. Ні, ми тут не для того, щоб вас лякати. Скоріше побути на одній хвилі з Хеллоуіном. Добрий день. Будете ви Хеллоуін? Чи будете це Хеллоуін? Ну, не те, щоб хотілося, якщо чесно. Бо вже трохи, ну, не знаю, просто якось не хочеться. Ну, те, щоб я взагалі любив свята, мені просто лінь його святкувати. Але як саме свято, він є... Це свято є дуже цікавим, адже це не просто щось таке формальне, як Різдво чи день народження. Так, святкую. Я вважаю, що це не є якимось святом культурним, це більше можливість зібратися разом. Хтось вважає це свято суто дитячою забавкою. Хеллоуін? Ні, не будемо. Ну, мабуть, дітки повинні маленькі. Переодіватися взрослим як-то не дуже. Українці не дуже люблять святкувати перед день Дня всіх святих. Ні, празднує праздника, да. Просто. Ну, тобто, ви про нього чули, але значення для вас? Ну, так. Ну, наверное, як для більшості людей. Це не наше свято, воно взагалі і не українське, і не слов'янське. Да. Ну, так, да, воно відгукується тільки, це взагалі ж свято всіх святих для померлих, воно в Америці. Чому мені не подобається це свято? Мені не подобається якийсь зв'язок, не знаю, зі злом, зі страхом, з нечистю. Я більш люблю такі приємні емоції, а ну, це таке вдавання до якогось міфічного зла на грані таких, такого екстриму. Ні, не будемо. На роботі працюю. А так взагалі б святкував? Якби була можливість, то так. А яке значення тоді має це свято? Що? Яке значення тоді для вас має це свято? Просто як повод для зустрічі, для святкування. Ну, в принципі, нічого такого. Ні, ми будемо роботати. Ну, немає ініціативи. Ніхто серед моїх друзів, наприклад, не збирається вдягатися. От гуляли по парку і все ж таки знайшли того, хто зовсім не знає про таке свято. Хеллоуін для вас знайоме свято? Ні. Не чула про таке? Ні. Веселого та магічного настрою вам!